30 років з дня референдуму щодо підтвердження української незалежності. Так ось, я вважаю, якщо б в політиці було більше, в сучасній українській політиці, більше тих людей, які були безпосередніми учасниками тих подій і тих трьох революцій, сучасних революцій, то й ситуація в країні, очевидно, була би іншою. От для мене це як учасника тої ж таки національно-визвольної революції 89-91 року, це є надзвичайно важливо. Тому що іде тяглість розуміння того, як розвиватиметься українська держава, в яких умовах вона була, в умовах комуністичної імперії, під окупацією, як потрібно зробити, щоб в головах українців позабирати ото все совкове мислення, яке ще залишилося. І в тому контексті я згадую також приблизно події восьмирічної давнини, коли ми були в Литві, і нас приймала президент пані Рибовскайте, і я їй задавав запитання, ну чому Європа, наші партнери, нас активно настільки, наскільки нам би було потрібно, не підтримують? Чому тільки періодично співчуття того, що відбувається, ну якісь, можливо, візити? Але ми хотіли би більш конкретнішої підтримки. І ви знаєте, що вона мені сказала? Вона сказала, ми, литовці, ми, країни Балтії, напевно, єдині вас, українців, розуміємо, бо ми, як ви, були під московською окупацією. А якщо говорити про Іспанію, про Португалію, про країни, які занадто далеко до Росії, до Московії, для них це все, що відбувається зараз у вас, воно, ну, особисто не зачіпає. Нас це зачіпає. І тому, власне, от тоді буде змінена ситуація в Україні, от тоді ми будемо бачити перспективу, і ми будемо мати ту державу, на яку ми, яку ми хочемо мати, на яку ми розраховуємо, якщо оця тяглість поколінь в політиці, тяглість революцій буде обов'язковою. Національно-визвольна революція 89-91 років, потім революція Помаранчева і тепер революція гідності. Сам факт революції – це є зміна системи влади. Чому люди виходили на вулиці? Люди виходили на вулиці в тому числі, щоб побудувати демократію в країні, в доброму розумінні того слова. Ми, націоналісти, є демократами, тому що демократія – це є влада народу, а ми є народовладці. Ми є так само традиціоналісти, і це є теж дуже важливий момент. Але проблема української держави і влади української полягає в тому, що вона є впродовж багатьох років олігархічною. І до цього часу, поки в нас в Україні буде панувати олігархія, а олігархи – це є зрощення криміналу, великих грошей і державної влади, до цього часу розраховувати на яку-небудь демократію не доводиться. Для цієї влади демократія – це є просто ширма. Тому що олігарх, він є власником депутатів, олігарх є власником прокурорів, олігарх є власником суддів, олігарх є власником президента. І які б вони хороші не були часом, під час різних форумів, під час різних виступів, коли приходить час X, що треба проголосувати в інтересах олігарха, чи в інтересах того самого середнього класу, чи простого українця, звісно, що цей політик буде голосувати так, як буде говорити його господар. І, власне, в тому є, як на мене, дуже важлива катастрофа і трагедія української нації. Ми як по колу рухаємося. Кожен раз обираємо в парламент політичні партії, а виявляється, що це політичні партії тим чи іншим чином пов'язані з олігархією. І так буде вічно тривати, якщо нація рано чи пізно не зупинить той процес. От тоді буде авторитаризм, коли олігархи будуть управляти, коли олігархи будуть впливати на владу і будуть впливати на бізнес. Олеже, вибачте, що я вас перебуваю, я все ж таки повернуся, якщо дозволите, до запитання. Націоналісти і стратегія звільнення тимчасово окупованих територій. Я згадала Дмитра Коцюбайла, який вже від сьогодні Герой України, і його категоричність, як в цілому націоналістів, щодо звільнення територій саме військовим шляхом. Ваші думки? Друг Да Вінчі – це справді Герой України. І це він правда. Отримав, так, це є людина, яка реально, ну, не буду робити якихось оцінок, але на відміну від багатьох тих, кого нагороджують, він справді цю нагороду заслужив. І націоналісти, перебуваючи у владі, вони завжди додаватимуть правильного напрямку розвитку держави. І в даному випадку, в тому числі в цьому питанні, про яке ви говорите,
Я пригадую ту саму революцію гідності 8 років тому назад. Як наші ж партнери тоді по Майдану стягували мене з трибуни і просили, щоб я не вітався «Слава Україні». Це ще було тоді, грудень 13-го року. Це хто таке робив? Коли мені, ну, ви що, забули, як починалася ця революція, як говорили, що «Слава Україні, героям слава», бо це бандерівське гасло, яке буде розколювати Майдан? Ви що, забули 1 січня 2014 року, коли «Свободі» заборонили проводити урочистості з нагоди Дня народження Степана Бандери на території Майдану? Що це, виявляється, буде загрожувати Майдану? Ви що, забули, як свободівців пісочили за те, що повалили пам'ятник Леніну на Бессарабці? Яка була істерика, як тоді говорилося про те, що це ж розколить Майдан і буде катастрофа. І нашим спасителем виявився прем'єр-міністр Польщі Сікорський, який тоді в Твіттері написав: «О, я щасливий». Щось таке подібне, тому що чергова європейська столиця позбулася отого Леніна і Бована. Розумієте? Тобто, ну, такі речі так само потрібно пам'ятати і треба розуміти, що націоналісти, які знаходяться в структурах влади, я зараз не говорю навіть про більшість, про домінацію, а я навіть говорю про саму присутність, вони завжди стають запобіжником від неправильних, негативних кроків. І дуже добре пам'ятаю, коли на Майдані, який починався як Євромайдан, який взагалі не ставив питання Росії, нам, свободівцям, доводилося переконувати, і я кожного разу, як виходив на сцену, на трибуну, кожен раз я говорив про те, що нас може очікувати протистояння з Москвою. Нам треба готуватися до тієї війни. Нас звинувачували в тому, що ви ж провокуєте. Московія – це є стратегічний наш партнер. Так же ж було кожного разу. А потім все-таки з'ясувалося, що виявляється, що потрібно було робити ці кроки. Тому, якщо націоналісти говорять, що реакція має бути і кроки мають бути жорсткішими, кроки мають бути правильнішими, то це є істина. А які є кроки правильніші і жорсткіші? Ну, в нашому випадку та риторика, яку ми сьогодні чуємо від теперішньої влади і, до речі, від минулої влади, я би поставив знак рівності в тому, як минула влада і теперішня влада веде міжнародну політику. Абсолютно ті самі переговорники, абсолютно ті самі висновки і абсолютно те саме бачення того, яким чином потрібно повертати наші території, повертати наші втрачені тоді позиції. Ну, звісно, що такої маячні, якої ми чуємо від теперішнього президента Зеленського, годі було від кого іншого почути, коли він в очах Путіна бачить мир, і навіть сьогодні. Це дуже неправильна була теза. При всій добрій постанові його політтехнологів, які красиво обіграли досить популістичний його виступ звітній в парламенті, але теза про те, що потрібно домовлятися з Росією, ну, це помилкова теза, тому що не буде з ним Путін говорити, а як буде говорити, то Зеленський однозначно програє. Ну, ми не раз сьогодні чули тут, що з Путіним треба говорити тільки з позиції сили. Тільки з позиції Давайте сили. Давайте конкретніше, в чому, на думку націоналістів, Свободи, Тягнебока, ця позиція сьогодні сили. Буде так. Наша сила, так, перш якою має бути? Ну, звісно, що наша основна сила в наших Збройних силах. Тобто, якщо говорити з Путіним, то за спиною того, хто буде говорити, мають бути наші міжнародні партнери, з якими ми зможемо реально і конкретно домовитися про стратегію, а не тільки про співчуття. І, звісно, що українська нація і українські збройні сили. Через то, перше, що потрібно зробити, ми вважаємо, що українська влада має однозначно наполягати на зміні так званого нормандського формату. Німеччина, Франція, Московія і Україна – це є програшний варіант для нас. Тому що цей формат – це щось типу бізнес-партнери Путіна проти України. Нам потрібні друзі України проти Московії. Угу. Нашими реальними друзями, тими, які можуть поставити московитів в рамки, є в світі Сполучені Штати Америки і є в Європі Велика Британія. Оце мають бути оті країни, яких треба садити за стіл перемовин, треба змінювати цей формат, назвемо його умовно будапештський чи будь-який інший. Оце є перший момент, який повинна зробити в тому числі українська влада. І всі ті перемовини, які мав український президент з президентом Сполучених Штатів Америки, з президентами Німеччини чи Франції, повинні починатися з Будапешта. Треба навіть спекулювати на Будапешті, треба нагадувати. Ну, ми сьогодні чули, що Будапештський меморандум, він, на жаль, не спрацював і не спрацює в сучасних умовах. Це не значить, що нам потрібно опускати руки.
Але це є перший момент. Другий момент. Нам треба жорсткіше внутрішню політику проводити. Парламент давним-давно мав би ухвалити рішення, яке ми пропонували, «Свобода», і не тільки пропонували, ми зареєстрували відповідні законопроекти. Розрив дипломатичних стосунків з московитами, припинення будь-якої торгівлі, як вже означили, що це є торгівля на крові, це навіть без будь-яких там заперечень, введення, відповідно, візового режиму, але якщо розірвати дипломатичні стосунки, то взагалі треба жорстко перекривати кордони. Сьогодні це є актуальна тема, особливо після того, коли Лукашенка, ви чули його останні заяви, коли він натягнув вже військову форму, він вже з Україною збирається воювати. У нас вже кордон не 1000 з копійками з московитами, у нас вже кордон ще плюс стільки ж, в сумі близько 3000. Оце є проблема. І над цією проблемою потрібно дуже серйозно задуматися. І питання потім інтеграції окупованих, тимчасово окупованих територій Криму і Донбасу має бути так само дуже жорстким. Ми взагалі не розуміємо, що за розмови про те, що там якісь вибори треба проводити. 10 років, мінімум. 10 років має пройти після того, як там взагалі можна говорити про якісь вибори. Кого вони зараз там понавибирають? Проблема видачі московських паспортів на Донбасі. 3,5 мешканців, мільйонів осіб є на Донбасі, а вже 500 000 паспортів московських пороздавали. А керівництво Московії говорить, що вони до кінця наступного року, в 2022 році, ще 500 000 паспортів. Тобто вони доведуть до того, що переважна більшість мешканців тих територій будуть мати московські паспорти, і як це було в Грузії в 2008 році, Північна Осетія і Абхазія, вони будуть вводити війська для того, що, як вони кажуть, защищать соотечественників. Так, пані Олеже, дякую і вам. І потім, остання теза, і так, потім, після повернення цієї території, за допомогою наших союзників, за допомогою і політичних, і військових методів, потрібно провести жорстку перепаспортизацію. Жорстку перепаспортизацію того населення, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Тільки той, хто доведе свою лояльність до української держави, тільки той, хто доведе, що він не співпрацював з окупантом, зможе отримати свої паспорти. І ту пенсію, і інші виплати, які ми зараз не повинні їм виплачувати. А ми повинні створити окремий фонд і виплатити тільки після деокупації. Дякую.